Слава Україні! Розпочалась 643-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах. Проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону у Білгородській області. На Купінському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Сіньківки. Та Петропавлівки Харківської області, де підрозділи Сил оборони України відбили три атаки противника.